Переглядаючи мої відео, у яких йдеться про наступного президента України, деякі глядачі пишуть в коментарях: цікаво, хто ж це буде? А інші висловлюють власну впевненість, що буде саме та кандидатура, яка їм здається найбільш вірогідною. Отож, для всіх, хто цікавиться інформацією про наступного президента, я зробив це відео, з якого можна дещо дізнатися на цю тему. Тут йтиме мова не про пророцтва, але про цілком матеріалістичний метод прогнозування майбутнього, який має назву статистичні алгоритми. Статистичні алгоритми – це повторення та певна кількість повторень якихось другорядних особливостей керівників країни через певний проміжок або ж без проміжків. Завдяки цим алгоритмам ми можемо прогнозувати, яка саме кандидатура на посаду президента не має жодних шансів і шанси якої кандидатури дуже високі. У кожної держави ці алгоритми є індивідуальними. Скажімо, те, що властиво для Франції, не обов'язково буде характерним для України. Аналіз таких алгоритмів дасть нам деяке уявлення про наступного президента, зокрема про деякі особливості його біографії. Отож, в сучасній державі Україна було 6 президентів. Це такі: Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма, Віктор Андрійович Ющенко, Віктор Федорович Янукович, Петро Олексійович Порошенко, Володимир Олександрович Зеленський. Звернімо увагу, два перші мали однакове ім'я – Леонід, а два наступні – однакове ім'я – Віктор. На цьому повторення імен зупинилося, і два останні президенти виявились із різними іменами. Який тут алгоритм у іменах керівників країни? Алгоритм 2 на 2. Тобто перша двійка президентів – одне спільне ім'я, друга двійка – друге спільне ім'я, третя двійка – різні імена, і четверта двійка також мають бути різні імена. Кажучи інакше, восьмий президент України не буде носити те ж саме ім'я, що й сьомий. А вони обидва не будуть носити жодне із тих імен, які носили перед ним два останні президенти. Не буде серед них ні Петра, ні Володимира. Також зважмо, що всі 6 президентів сучасної України мають різні імена батьків. Жодні повторення відсутні. З великою ймовірністю можна сказати, що так само має бути і з наступним президентом. Ім'я його батька не повинне повторювати жодне із імен батьків усіх попередніх президентів. Ще один цікавий алгоритм, пов'язаний із місцем народження. Тут числом алгоритму є трійка. Три перших президенти – Кравчук, Кучма і Ющенко – народилися і виросли в селах. Три останні президенти – Янукович, Порошенко та Зеленський – народилися і виросли в містах. Отож, з великим коефіцієнтом ймовірності можна прогнозувати, що наступний президент має походити з села, так само, як і два його наступники. Село, де народився Кравчук, це великий житель на Рівенщині. Ця назва села є унікальною, одна в світі. Тоді як назва Чайкіно, де народився Кучма, і назва Хорушівки, де прийшов на світ Ющенко, не є унікальними. Трапляються села і в інших областях з такими ж назвами. Випливає висновок, що назва села, де народився наш майбутній сьомий президент, має також бути унікальною, чого неможливо буде сказати про його двох наступників. Професії в усіх 6 президентів сучасної України були різними. Ця тенденція має зберігатися і в подальшому. Новий президент мав би мати нову професію, ту, яка не траплялася у його попередників. Випливає висновок, що сьомий президент не буде ні партійним діячем, як Кравчук, ні конструктором, як Кучма, ні бухгалтером, ні фінансистом, як Ющенко, ні автослюсарем, ні менеджером, як Янукович, ні бізнесменом, ні дипломатом, як Порошенко,
ні шоуменом, ні артистом, як Зеленський. Наступний алгоритм регіональний. Тут є також числом алгоритму трійка. Перші три президенти народилися в північній частині України, на Рівенщині, Чернігівщині та Сумщині. Три наступні президенти народилися в південній частині України, на Донеччині, Одещині та в Запорізькій області. Випливає висновок, що майбутній сьомий президент України народився скоріше на півночі, аніж на півдні. Розгляньмо координати широти населених пунктів, у яких народилися президенти. 50 градусів 39 минут – Великий Житин. 52 градуси 10 минут – Чайкино. 50 градусів 54 минути – Хорушівка. 48 градусів 13, майже 14 минут – Єнакієве. 45 градусів 40 минут – Болград. 47 градусів 54 минути – Кривий Ріг. Різниця в довготі між Великим Житином і Хорушівкою становить приблизно 15 минут. При цьому Чайкино відхиляється в північному напрямку приблизно на 1,5 градуса. Різниця в довготі між Єнакієве і Кривим Рогом становить приблизно 19 минут. При цьому Болград відхиляється в південному напрямку приблизно на 2 градуси. Як бачимо, алгоритм дуже чіткий і вказує він на те, що майбутній сьомий президент, ймовірно, народився також на 51-й паралелі, як і Кравчук та Ющенко. Ще один цікавий алгоритм – алгоритм почерговості – простежується в реєстрі шести президентів на предмет важливої деталі їхнього іміджу. Ця деталь стосується вибору між двома типами поведінки. Одна із них обирає офіційність, урочистість, демонстрування самоповаги, а друга – простоту, панібратство, фамільярність. Умовно ми можемо назвати перших офіційниками, а других – фамільярниками. Цікаво те, що всі шість президентів України почергово обирали один із цих двох типів поведінки у стосунках з іншими людьми. Кажучи інакше, жоден із президентів не повторював тип поведінки його прямого попередника. Для Кравчука властива офіційність, для Кучми – фамільярність, для Ющенка – офіційність, для Януковича – фамільярність. Для Порошенка – офіційність, для Зеленського – фамільярність. Кравчук, як правило, демонстрував самоповагу, Кучма – простоту. Як розповідав відомий політик Григорій Омельченко, Леонід Кучма, будучи на підпитку, одного разу сказав до аудиторії: «Хохле, Росія вам мать, а я вам отець!» Ви б могли собі таке дозволити на його місці? Як бачимо, простота – це не завжди щось добре. Пам'ятаєте, як писала колись Анна Політковська про Путіна? «За що я не взлюбила Путіна? За простоту, котрая хуже воровства». Як пишуть російські опозиційні джерела, Путін спілкується з оточенням винятково матюками. Ось вам один із проявів простоти, яка гірша за злодійство. Але мова не про Путіна, це так, до слова. Мова про те, що простота може бути не лише доброю, але й вкрай негативною, так само, як і офіційність, до речі. Кожен президент схильний до простоти, а це, нагадаю, окрім Кучми, Янукович та Зеленський, грає роль неформального лідера, уникаючи всілякої офіційності, адже на офіційному рівні він почувається не в своїй тарілці. Приколи Януковича згадувати не буду. Поза як вони стали притчею во язицях, зробивши його посміховиськом на всю країну. Щодо Зеленського наведу такий приклад. Йде перший місяць війни. Зеленський зустрічається із журналістами скандинавських країн. Зараз ви прослухаєте фрагменти цієї зустрічі. Whom I prefer? With my wife. Sorry. Президент поводиться зовсім по-дитячому. Важко повірити, що це поведінка
Президента країни, яка цієї хвилини стікає кров'ю. Щодо схильності Ющенка та Порошенка до урочистого пишномовства, тут також не потрібно якихось особливих прикладів, ви це добре пам'ятаєте. Висновок тут такий. Настає черга приходу до влади, до президентської влади людини, схильної до офіційності, подібно до того, як це було властивим для Кравчука, для Ющенка та для Порошенка. Адже попередник сьомого президента, шостий президент Володимир Зеленський, належить до фамільярників. А тепер зверну увагу на цікаву особливість антропонімії українських президентів. У прізвищі кожного з них є літера «К». Якщо ви уважно придивитесь, де ця літера розташована, то тут також можна розгледіти певний алгоритм. Але наразі він ще не є настільки проявленим, щоб бути для всіх очевидним. Позаяк є складнішим за попередні. Отож, малоймовірно, щоб у прізвищі наступного президента літера «К» була відсутня. При цьому, скоріше за все, ця літера знову буде на початку слова, як в прізвищах двох перших президентів, а не в кінці, як двох останніх. Тепер підсумуємо результати нашого аналізу і розпишемо геть усе, що нам відомо про наступного президента. Перше. Сьомий президент не буде носити імення Володимир або імення Петро. Друге. По батькові його не називатимуть ні Макаровичем, ні Даниловичем, ні Андрійовичем, ні Федоровичем, ні Олексійовичем, ні Олександровичем. Третє. Він народився в селі на півночі України, найбільш ймовірно на 51-й паралелі. Четверте. Село, де він народився, має унікальну назву, яку не носить жоден інший населений пункт. Сьомий президент не буде ні економістом, ні партійним діячем, ні конструктором, ні бухгалтером, ні фінансистом, ні автослюсарем, ні менеджером, ні бізнесменом, ні дипломатом, ні шоуменом, ні артистом. Шосте. Сьомий президент не буде схильним до фамільярності та панібратства, а скоріше навпаки, схильним до офіційності. Сьоме. У першому складі прізвища сьомого президента має стояти літера «К», ймовірно, на початку слова. Можна виокремити ще інші алгоритми по цій темі. Скажімо, числове значення дати народження можна звести до найпростішого натурального числа від одиниці до дев'ятки. Перед нами таблиця, на якій бачимо дати народження президентів, проти яких стоять три ряди чисел. Перший ряд зведена до найпростішого числа загальна сума дати народження, тобто сума числа, місяця і року. Другий ряд зведена до найпростішого числа сума цифр лише року народження. Третій зведена до найпростішого числа сума місяця й числа народження. У цих трьох рядах, як бачимо, відсутні п'ятірки і дев'ятки. Очевидно, і в наступних президентів у цих трьох рядах зведених чисел не побачимо дев'яток та п'ятірок. Зведені ж цифри народження Кучми 2, 3, 8 точно повторюються в зведених цифрах народження Порошенка. У Зеленського ж дві такі цифри спільні із Януковичем, а у Ющенка із Кравчуком. При цьому йдеться не про нумерологію, а про звичайну статистику збігів, за якою не стоїть жодної містики. Отож, ми з'ясували ще одну деталь, яка вказує на кандидатів, які не можуть бути наступним президентом України. Але крім всього іншого, існує ще й містика чисел. Скажімо, для Порошенка щасливою є п'ятірка. Завдяки своєму п'ятому каналу він став п'ятим президентом України. Для Кравчука, першого президента сучасної України, щасливою була одиниця.
І на це вказує зведена до простого сума чисел його повної дати народження. Те ж саме можна сказати про шістку для Зеленського. Проте питання про містику чисел виходить уже далеко за тему цього відео.